Квести, конкурси та екскурсії. У гості до прикарпатських рятувальників завітали дітлахи-переселенці. Надзвичайники влаштували справжнє свято. Маленькі відвідувачі змогли відчути себе рятувальниками за кермом пожежного автомобіля. Також приміряти бойовий одяг вогнеборця. А ще для малечі підготували пожежну естафету. Дітлахи не можуть стримати радісних емоцій. Кажуть, обов'язково ще раз завітають у гості до вогнеборців. Так круто було, ми навіть виграли в естафеті. Ми прийдемо ще. Ну, якщо не виїдемо. Сьогодні я прийшла до рятувальників і брала участь в конкурсі, який мені дуже сподобався. Такі заходи, наголошує співорганізаторка табору Ірина Гищук, дуже потрібні для маленьких вимушених переселенців. Таким чином діти відволікаються від тих жахіть, які їм довелось пережити. Батьки нам дуже часто кажуть, що діти подорослішали за перші дні війни, а тут вони знову мають можливість бути дітьми і дитинею знову на очах, починають сміятися, бавитися. Це такий дуже емоційний візит, який також дозволяє їм забути про те, що вони тут не вдома, і якісь свіжі, радісні емоції набути. Також дітки розмалювали карту України у синьо-жовті кольори, а найспритніші отримали призи та солодкі подарунки. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».